Повість минулих літ. Про заснування Києва – уривок. Коли ж поляни жили особно і володіли родами своїми, бо й до сих братів існували поляни і жили кожен із родом своїм в своїх місцях, володіючи кожен родом своїм, то було між них три брати. Одному ім'я Кий, а другому – Щек, а третьому – Хорив і сестра їх – Либідь. І сидів Кий на горі, де нині узвій Зборич, а Щек сидів на горі, яка нині зветься Щековицею, а Хорив – на третій горі, от чого і прозвалася вона Хоривицею. Зробили вони городок і на честь брата їх найстаршого назвали його Києвом, і був довкола города ліс і бір великий, і ловили вони тут звірину. Були ж вони мужами мудрими і тямущими і називалися полянами. Одних ото є поляни в Києві й до сьогодні. Інші ж, не знаючи, говорили, ніби Кий був перевізником, бо тоді коло Києва перевіз був з тої сторони Дніпра. Тому і казали, на перевіз на Київ. Коли б Кий був перевізником, то не ходив би він до Цесарограда. А сей Кий княжив у роду своєму і ходив до цесаря. Не знаємо, що правда, до якого, а тільки про те відаєм, що велику честь, як ото розказують, прийняв він од того цесаря, котрого я не знаю, як не знаю і при котрім він цесарі приходив туди. А коли він вертався назад, то прийшов до Дунаю і вподобав місце, і поставив городок невеликий, і хотів тут сісти з родом своїм. Та не дали йому ті, що жили поблизу. Так що й донині називають дунайці городище те, Києвець. Кий же повернувся у свій город Київ. Тут він і скончав живоття своє. І два брати його, Щек і Хори, і сестра їх Либідь тут скончалися. А по сих братах почав рід їхній держати княжіння в полянь.